Переоцінити наслідки удару по складах Російської Федерації справді важко. Мається на увазі переоцінити ті наслідки, тому що сам факт того, що зафіксували після ударів по складах Тверської області навіть землетрус, вказує на те, що як мінімум детонація була потужна. На складах у Тверській області було знищено приблизно 3-місячний запас боєприпасів для російської армії. Це матиме вплив на фронт. Про це пише видання The New York Times з посиланням на експертів. Як зазначають аналітики, знищення великих складів з боєприпасами в Росії має ключове значення для України, оскільки окупанти мають значну перевагу у вогневій міці. Першого потужного удару цього тижня Україна завдала у середу по арсеналу біля міста Торопець Тверської області. Голова Центру військової розвідки Естонії полковник Ківіселк вважає, що в результаті цієї атаки могло бути знищено 30 тисяч тонн снарядів, що еквівалентно приблизно 750 тисячам снарядів. Це запас боєприпасів на 2-3 місяці. Внаслідок цієї атаки Росія зазнала втрат у боєприпасах. І ми побачимо вплив цих втрат на фронті найближчим часом, найближчими тижнями, заявив він. Масштаб російських втрат внаслідок нової атаки в ніч на суботу ще також належить з'ясувати. Відомо, що на арсеналі Тихорецьк в Краснодарському краї, куди вчора прилетіло, наймовірніше зберігалися снаряди з Північної Кореї. Аналітики кажуть, що Тихорецький склад був важливою ланкою в забезпеченні російських військ. Він знаходиться приблизно на однаковій відстані від зон бойових дій на Донбасі та в тимчасово окупованому Криму, через який боєприпаси постачаються на Південний фронт. Також залишається незрозумілим, з якої виду зброї Україна атакувала склади. Джастін Бронк, старший науковий співробітник авіації та технологій Королівського інституту об'єднаних служб, сказав, що вистачило б і малопотужного безпілотника, якщо боєприпаси зберігалися просто неба. Але ймовірно, що склади боєприпасів були захищені земляними валами та підземними бетонними укриттями, через що їх було важко атакувати за допомогою безпілотників. Для цього потрібна не просто ракета, це має бути важка ракета. Може було б припустити, що це британо-французькі ракети «Сторм» чи «Скалп». Storm Shadow. Але, по-перше, дозволу використовувати західне озброєння по території Російської Федерації Україна досі не отримала. І друге, найважливіше, Володимир Зеленський вчора у вечірньому зверненні сказав, що ураження цих складів боєприпасів було здійснено виключно зброєю вітчизняного виробництва. Ну і хочу вам сказати, що відразу, коли відбулося удари по складах боєприпасів, Путін зібрав екстрену нараду, він зібрав там в Петербурзі в онлайн режимі, спілкувався, але якось він забув, про що говорити, і почав, знаєте, в кожному незрозумілому випадку, коли Путін має якісь екстрені завдання, про щось коментувати, там, чи похід Пригожина, чи от, власне, підриви складів, він починає згадувати про історію. І цього разу з Кремля, включившись онлайн, він згадував про якісь трактування історії, про якусь альтернативну історію і про те, що в останні роки історія дуже часто використовується в сучасній політиці як засіб досягнення певних політичних цілей. Ну, кому, як не Путіну, про це казати? Альтернативна історія від росіян, це вже цілі томи можна писати, як вони перекручують, вивертають її на свій лад. Ну от, знову ж таки, три склади, яких були підірвані, от естонська розвідка каже, що це на 3 місяці боїв, а офіційний Кремль каже, що, по-перше, Міноборони прозвітувало, що серед тих 100 безпілотників, які летіли, всі збиті, уламки лише попадали. Ну, якщо уламки наших безпілотників можуть спричиняти амплітуду до 3 дБ, до 3, власне, до потужності землетрусу, то уявіть, якби самі безпілотники, за даними Міноборони, що б вони могли робити, якби влучали. Ну і вже вкотре хочу вам сказати, що ці склади, по яких били наші сили оборони, вони можуть навіть мати більш катастрофічний характер для росіян, тому що цілком ймовірно, що це є атака і пошук так званих балістичних ракет від Ірану і Північної Кореї, тому що, як мінімум, є повідомлення, що в Краснодарському краю, коли пролітали біля населеного пункту Октябрьський, відповідно, там могли бути і ця балістика з Північної Кореї, які отримують росіяни. Та й загалом, нагадаю вам, що крім балістики, Північна Корея постачає велику кількість, сотні тисяч снарядів
для того, аби Росія мала чим обстрілювати нашу територію. Але, знову ж таки, про це казав головнокомандувач Сил оборони України, Збройних сил України Олександр Сирський, що і завдяки Курській операції, ну і завдяки, очевидно, це вже влучанням по цих складах, співвідношення кількості артилерійських снарядів, випущених на лінії бойового зіткнення, буде зменшуватись, тому що певний період було критично. 1 до 10, розумієте, на один снаряд, який випускають Сили оборони України, росіяни запускали 10 снарядів. Ну і в такому ключі, звісно ж, важко протистояти. Але тут є перевага, тому що наші Сили оборони завжди б'ють якісно, прицільно, а не так, як росіяни накривають периметр. Що ж, давайте рухатись далі і говорити про те, чи справді буде визначальним наступний тиждень, про що сказав Володимир Зеленський. Тому що, нагадаю вам, сьогодні, 22 вересня, наш президент відбув до Сполучених Штатів Америки, де буде мати важливі зустрічі, важливі виступи, в тому числі і на Генеральній асамблеї Організації Об'єднаних Націй. Давайте про це говорити з нами на зв'язку. Вже має бути український політолог Володимир Фесенко. Пане Володимир, я вітаю в нашому ефірі. Слава Україні! Героям слава, вітаю вас! Пане Володимир, то направду, от візит і виступ в Генеральній асамблеї Організації Об'єднаних Націй, зустріч з президентом США і кандидатами в президенти Сполучених Штатів Америки Камалою Харріс і Дональдом Трампом. Володимир Зеленський каже, що це буде тиждень визначальний. От хотів запитатися, чи справді, як ви вважаєте, за цей тиждень можна багато чого стане ясно, багато чого стане зрозумілим. І от, звісно ж, про план перемоги, який везе Володимир Зеленський, аби показати і проговорити з усіма трьома вище згаданими політиками. Наскільки це є, скажімо, новина? Наскільки це щось, що мало би переломити, можливо, хід теперішніх геополітичних подій? Ну, сказати, що це докорінно змінить ситуацію, навряд, але це дуже суттєвий візит, дуже важливий візит для України, для стосунків між Україною і США. Він важливий із точки зору того, що варто зробити Сполученим Штатам для підтримки України в найближчі місяці. І не менш важливий, а можливо і більш важливий, з точки зору закладення фундаменту для стосунків з майбутнім президентом США. Хто б ним не став, Трамп або Камала Гарріс. Саме тому зустріч буде, ну, планується у всякому разі зустрічі з обома кандидатами на посаду президента США. Вони різні, тому що будуть різні. План буде однаковий, який буде презентований, але, думаю, стратегія і тактика цих зустрічей буде відрізнятися, тому що у Трампа своя особлива позиція, він хоче ініціювати переговори з Росією, і тому для нас важливо впливати на позицію Трампа, ну, якщо він стане президентом, безумовно, щоб ці переговори, які США можуть ініціювати, вони були з позиції сили для України. І, власне, саме на цей націлений план, який названий план перемоги. Але чому така назва? От вона іноді сприймається неоднозначно, тому що цей план для це наше бачення, наші пропозиції, що мають зробити США для України, для посилення наших позицій. Це не план військової стратегії, наприклад, на наступний рік. Це не план воєнної перемоги України в війні проти Росії. Але назва може породжувати такі от трохи завищені очікування. Назва звідки взялася? Це норма закону про підтримку України, який був ухвалений ще в квітні. І в цьому законі конгресмени записали, що адміністрація Байдена має представити свій план перемоги України над Росією за допомогою США. І оскільки зараз це питання от якраз зараз з'ясовується між Білим домом і Конгресом, українська сторона не чекає, коли вони за нас вирішать, що і як робити. А ми пропонуємо наше бачення, що можуть зробити США для того, щоб не просто продовжувати спротив російської агресії, а щоб дійсно посилити наші позиції і примусити Росію до завершення війни. Не все буде відразу. Да, оцей тиждень буде значною мірою визначальний, але деякі рішення ми, можливо, побачимо трохи пізніше. І от наш президент сказав, що ми очікуємо від США важливих рішень в жовтні-листопаді. В листопаді президентські вибори, а далі почнеться період передачі влади. Але що треба зробити вже найближчим часом? Ми все ж таки прагнемо, щоб США зняли обмеження
для ударів західною далекобійною зброєю по цілях на території Російської Федерації. От ви зараз розповідали про удари по російських арсеналах. І дійсно, по деяких арсеналах потрібні удари саме потужно ракетною зброєю. От Storm Shadows, вони можуть бити і по захищених арсеналах. І для нас це дуже і дуже важливо, для того, щоб зменшити або нівелювати перевагу росіян в артилерії. По ракетах також важливо, щоб не було можливості у росіян бити майже кожен день по Україні. Вони масовані удари ракетні можуть робити раз на місяць приблизно, але кожен день б'ють шахедами, ну і окремі удари ракетами також. Да. І тому удари по арсеналах – це дуже важлива річ для подальшого розвитку війни. Важливий момент – це фінансова і воєнна допомога від США. І найближчі місяці, і наступного року. Зараз якраз от в США йдуть дуже складні дебати, як і минулого року, по бюджету на наступний рік. І українська сторона буде переконувати, і не тільки Білий Дім. От будуть зустрічі у президента, плануються зустрічі із конгресменами, щоб була ухвалена допомога Україні. Щоб ми не потрапили знов от в цю проблемну ситуацію, як минулого року, коли була затримка з американською допомогою на півроку. І зараз, до речі, обговорюються і різні сценарії. Ну, скажімо так, якщо от США знов затягнеться цей конфлікт в Конгресі по фінансах, по бюджету, то обговорюється питання про 50 мільярдів доларів для України. Це пакет підтримки України від країн Великої Сімки. Заставою будуть гроші Росії, активи Росії на Заході. Але тут мають, скажімо так, скинутися всі країни Великої Сімки. І ці гроші дуже для нас будуть потрібні. От з Європою вже питання вирішено. Урсула фон дер Ляйен, глава Єврокомісії, приїжджала до нас днями, і вона оголосила про пакет допомоги черговий і по енергетиці, і продовження макроекономічної і воєнної допомоги Україні. Але США – головний наш партнер саме по воєнній допомозі. Це от лише деякі приклади. Підготовка саміту миру. Ми тут теж потребуємо підтримки Сполучених Штатів. Економічний тиск на Росію. Мета плану, який везе Зеленський в США, вона в першу чергу полягає в тому, щоб посилити наші позиції протистояння з Росією і послабити Росію, примусити Росію врешті-решт до завершення війни. От в цьому головна стратегічна мета цього плану. А конкретні результати ми, думаю, будемо бачити покроково. Деякі результати, можливо, вже найближчі тижні, деякі от жовтень-листопад, а деякі результати, можливо, проявляться вже після зміни влади в США. До речі, пане Володимире, хотів би ще зупинитися про цьому плану перемоги. Власне, от ви заакцентували про те, що це швидше, чого Україна очікує від США, а не що ми пропонуємо Сполученим Штатам Америки. Але я так розумію, що мало ймовірно, ще й в такий період, коли в США плануються вибори, будуть якісь зміни щодо допомоги Україні. Тобто цей план перемоги – це те, чого ми бажаємо від США. А США вже при демократах, як мінімум, показали, що збільшувати якусь ескалацію, так, або щось кардинально міняти, або раптом там надати якусь кількість зброї, яка могла би щось міняти на фронті, цього не варто очікувати. Дивіться, ну, різні є думки з цього приводу. Ну, наприклад, от я спілкувався і з нашими, і з американськими експертами минулого тижня на конференції Ялтинської європейської стратегії. Деякі експерти вважають, і про це є публікації в західній пресі, що, в принципі, для Байдена є шанс в останні місяці свого президентства зробити такі вагомі рішення, які не тільки нам допоможуть, але і, скажімо так, можуть стати таким вагомим слідом президента Байдена в американській політичній історії. Насправді, кожен президент США, особливо, ну, як мінімум останній рік свого президентства, він піклується про те, а як він залишиться в історії, з чим він залишиться в історії. І зараз для Байдена є такий шанс продемонструвати більше рішучості. Да, безумовно, нічого не гарантовано. Щодо рішень, які можуть бути ухвалені, ну, слухайте, я думаю, я не знаю конкретно, на що записано в цьому плані, я маю лише свої припущення, але думаю, що там нема чогось такого, що США не можуть нам зробити. Зокрема,
хоча б часткове зняття обмежень для ударів західної далекобійної зброї по російській території. Це можна зробити. І тут є різні варіанти компромісні, наприклад, вони обговорюються в західній пресі, наприклад, дати дозвіл використовувати от британські ракети Storm Shadows. Вони британські, але вони пов'язані з США технологічно, а також по системах наведення. Тому от один варіант. Далі, можна хоча б збільшити відстань використання, ну, по-перше, дати дозвіл використовувати американські ракети «Атакамс», хоча б по прикордонних цілях російських, і це вже буде крок вперед. Або збільшити відстань для використання американської зброї в прикордонних районах Російської Федерації. І так далі. От я згадав, да, не ухвалюються якісь такі кардинальні рішення в останні місяці. Тут, як правило, треба узгодити, скажімо так, з наступною адміністрацією. Якщо буде Камала Гарріс, тут особливих проблем не буде. Вона і зараз віце-президент, і з нею, я думаю, що узгодити цілком ймовірно. З Трампом складніше. Трамп буде застосовувати нові підходи. Але от ухвалення воєнної допомоги на наступний фінансовий рік. Оце треба зробити навіть вже в найближчі місяці. Вони поки свій бюджет ще не ухвалили, і там зараз складна ситуація. Але тим не менш, це якраз ті рішення, які можна ухвалити і треба ухвалити вже найближчим часом. Але якщо ми будемо самі виходити з того, ну, раз така ситуація, вибори, нічого не станеться, воно нічого і не станеться. Всі 2,5 роки війни, вони стали уроком і для нас, і, до речі, для наших партнерів. Кожен вид зброї, який ми отримували від США, зокрема, це і артилерія, важкі системи важкої зброї, це системи ППО, зокрема, ці самі «Петріоти», танки F-16 зараз, все це під нашим тиском. Це не було благодійністю або, знаєте, ініціативою наших партнерів. А от давайте ми нарешті дамо щось українцям. Ні, під нашим тиском все це відбувалося. І саме зараз новий, скажімо так, нова хвиля нашого тиску на партнерів для того, щоб ми отримали зараз більше допомоги, більш якісну, більш ефективну допомогу, щоб це посилило наші позиції на наступних переговорах. Якщо про них йде мова зараз, а мова така іде дійсно, але це не можуть бути переговори на російських умовах. Потрібно, щоб ми вийшли на наступні майбутні переговори з позиції сили. І саме в цьому, на мій погляд, головний сенс цього плану, який везе наш президент США. Пане Володимире, от власне про те, що цей тиждень визначальний, ми з цього почали розмову, згадували слова Володимира Зеленського. Мені так здається, що от там, коли прийде нова адміністрація, незалежно якого президента, мається власне незалежно не для нас, а по процесу. Відповідно, це як ротація, грубо кажучи, якщо можна порівняти на фронті, так, коли проходить нова бригада, вона ознайомлюється з тим, що є. Тобто, і, грубо кажучи, на кілька місяців Україна з порядку денного може випасти, так? Тому що будуть... Ні, я не згоден. Ні? Не згоден, да. Я поясню, чому. Знаєте, що значить випасти на декілька місяців? Навіть Трамп. От візьмемо ситуацію з Трампом. Угу. Да, тому що з Камалою Харріс, я думаю, що процес передачі повноважень і, скажімо так, просто трансформація політики буде, ну, не критичною. І більшість експертів вважає, що Камала Гарріс, якщо стане президентом, вона буде продовжувати приблизно ту саму політику, що і Байден. Зокрема, чітко підтверджується на різних рівнях і від самої Камали Гарріс, що підтримка України буде зберігатися. Тут головне, буде головна проблема, насправді, не в тому, що Україна зникне з радарів. Ні. Сама війна не дасть зникнути. І інші події. Ну, як свідчить весь досвід оцих 2,5 років. Да, рівень уваги, можливо, не такий великий, як в перші місяці війни, але, ну, масштаби війни такі, і її вплив на загальну міжнародну ситуацію, що забути про неї неможливо. І допомагати треба кожен тиждень. Ну, от пакети допомоги від США до нас поступають, ну, або кожен тиждень, або раз на два тижні. І, ну, тому що інакше не можна. Тому забути неможливо. З Камалою Гарріс тут буде все легше і еволюційно, і, я б сказав, буде логістика і механіка просто трошки певних змін, але нічого критичного не станеться. Але з Трампом. З Трампом буде складніше, да, але навіть Трамп каже,
що якщо він стане президентом, він почне займатися питаннями переговорів про завершення війни між Росією і Україною, не чекаючи, коли він стане президентом. Розумієте? Угу. Тобто навіть цей період переходу, от Трамп, якщо він стане президентом, він буде займатися українським питанням. І безумовно, ми і зараз от з ним намагаємося вести переговори і з ним, і з представниками республіканської партії. А якщо він буде обраний президентом, от є такий термін elected president, обраний президент, він ще не набув повноважень, але його вже сприймають як майбутнього президента. Ну, точно з ним будуть переговори вже в листопаді і в грудні. І він сам буде ініціювати такі переговори. Тому я абсолютно переконаний, Україна не зникне з радарів, не буде, знаєте, якоїсь паузи. Інша річ, от ви про ротацію згадали, в чому нюанси? От знаєте, зараз військові експерти добре знають, от коли йде ротація військових підрозділів на фронті, це завжди ризик, завжди. І росіяни от під Покровським цим користалися декілька разів в дипломатії і в політиці може так само бути. І деякі експерти вважають, що Путін може скористатися от ситуацією зміни влади в США і зробити якісь кроки по ескалації війни або там по просуванню своїх умовних в лапках мирних ініціатив саме от в цей період, десь листопад-грудень. Користуючись тим, що от буде така, що називається, перезмінка влади в США. Але в США механізм передачі влади, він відпрацьований. Знаєте, по деталях навіть, по дрібницях. І так чи інакше, поки не буде повноважень новий президент, рішення буде ухвалювати Байден. І в цьому сенсі, якщо буде щось достатньо критично відбуватися, я думаю, що і Байден, і його адміністрація будуть достатньо швидко реагувати. Тому я думаю, що ризики потенційно існують, і от Путін може скористатися цим перехідним періодом. Але, тим не менш, я думаю, що і у нас, і в США мають свої плани Б і плани С на такий варіант, на такий сценарій. Пане Володимире, як завжди, дуже дякую вам за цю розмову, дякую за ваш експертний аналіз і роз'яснення. Нагадаю, з нами був український політолог Володимир Фасенко. Нагадаю, що сьогодні, в неділю 22 вересня, Володимир Зеленський відбуває до Сполучених Штатів Америки, де відбудеться ряд зустрічей, виступів нашого гаранта на Генасамблеї Організації Об'єднаних Націй, також заплановані зустрічі з Джо Байденом 26 вересня. Також вже підтвердили в Білому домі, що зустрінеться з кандидатом від демократів Камалою Харріс. Ну і цілком ймовірно, про це казав сам Трамп, представник республіканців в цих перегонах президентських в Сполучених Штатах Америки, що він зустрінеться з Зеленським також. Але в першу чергу Володимир Зеленський відвідає завод в Пенсильванії, який виготовляє снаряди. В тому числі, звичайно ж, 155-й міліметр, який використовується для оборони України. Нагадаю вам, що з часу повномасштабного вторгнення цей завод в місяць виготовляв, ну, звичайно, масштаби не тільки би хотілося, але все ж збільшення – це краще в виготовлення снарядів. Він виготовляв 24 тисячі снарядів на місяць, зараз виготовляє 36 тисяч на місяць. Це, звичайно, не ті масштаби і потреби, які нам би хотілося, але, як то кажуть, маємо, що маємо. Більше того, я хочу вам сказати, що якщо рахувати заводи, які є в Росії і які є в Європі, нашого партнерів, їх є більше. Але зрозуміло, що переводити на якісь тотально військові рейки в ці напрямки Європа не хоче, тому що війна триває в Україні. Про це будемо також зараз говорити і, про, звісно ж, про бюджет, тому що затверджений бюджет на 2025 рік – величезна є діра в цьому бюджеті, де брати кошти, хто що обіцяв і де збільшують податки, а де збільшують витрати на певні структури. Про це та інше будемо говорити з виконавчим директором економічного дискусійного клубу. З нами на зв'язку вже є Олег Пензен. Пане Олеже, я вітаю в нашому ефірі. Слава Україні! Героям слава, я вас також щиро вітаю. Пане Олеже, ну от, власне, бюджет України затвердили. Там, якщо, як я правильно розумію, а ви мене поправите, 38 мільярдів доларів не вистачає, з них орієнтовно 16 є вже по обіцяними, які нам нададуть. Чим закривати 20 мільярдів, раз. І друге, про те, що збільшують податки. От мене цікавить, яким чином для ФОПів збільшують і чому, умовно кажучи, працівник, який людина, чоловік, який працює, пропустимо, в Харківській області, де постійно під обстрілами, намагається працювати, себе забезпечувати, платити податок, йому також збільшують податок, як, припустимо, і у Львівській області, де
звичайно, що обстрілів значно менше. Ну, давайте почнемо, щоб бути абсолютно правдивими. Державний бюджет на 25 рік ніхто поки що ще не прийняв. Перепрошую, так. То, що подав уряд до Верховної Ради, це тільки початок довгого процесу, в який, безперечно, буде включатися і політична складова, будуть там щось міняти, але по суті, на жаль, навряд чи там щось принципово зміниться. Тобто основні пропорції лишаться. Там, може, додадуть плюс-мінус там якихось чисто косметично з політичних міркувань, але по суті дійсно є проблеми. Тепер, що стосується самого бюджету, на моїй пам'яті це є перша пропозиція уряду за всі часи незалежності, коли соціальний блок показників державного бюджету, що планується на наступний рік, є меншим в гривнях, не в доларах, в гривнях, є меншим за поточний рік. Тобто в бюджеті, в проєкті бюджету на 2025 рік загальний обсяг соціальних видатків запропоновано скоротити на 50 мільярдів гривень. Тобто, якщо в цьому році 470 мільярдів, в наступному році має бути 420. Десь, по-моєму, якщо я не помиляюся, на 17 мільярдів мінус витрати на охорону здоров'я і на 3,5 мільярди менше витрат на освіту. Намалювали собі картинку, так? Окрім цього, заморожені соціальні стандарти. Тобто, у нас з вами не планується індексація прожиткового мінімуму і мінімальної заробітної платні. Ну, в дужках, напевно, скажу, що подібної індексації не пропонується, якщо врахувати середньострокове планування бюджетне, ні в 26-му, ні в 27-му роках. При цьому тільки в 25-му році в макроекономічних показниках закладається інфляція в розмірі 10%. Тобто інфляція, це індекс росту споживчих цін, буде на рівні 10%, при тому, що базові соціальні показники мінятися не будуть. Це означає, що мінус 10% реальних доходів населення. Презентуючи проєкт бюджету, пан Шмигаль сказав, що ми очікуємо, що на 4 тисячі гривень зросте середня заробітна платня. Ну, я здивувався, що він сказав на 8 тисяч гривень, на 10 тисяч гривень. Це річ, на яку абсолютно не впливає уряд. Це чисто розрахункові речі, які не залежать від державної бюджетної політики. Від держави на середню заробітну платню впливає тільки один показник – мінімальна зарплата. Якщо держава піднімає мінімалку, об'єктивно вона примушує бізнес піднімати заробітні платні у себе на підприємствах. Чого? Ну, тому що мінімалка – це перший тарифний розряд. Мінімалка, вона дає масштабування на весь останній бізнес. Тобто, якщо мінімалку влада піднімає офіційно в бюджеті, для бюджетників, для всіх останніх, тобто автоматично вона підтягає бізнес. Якщо мінімалка не міняється, до речі, у нас з вами в 23-му році мінімальна заробітна платня не мінялася, і 82% бізнесів заробітну платню своїм працівникам не індексували. Це офіційні дані статистики. Так що, коли ми з вами говоримо про такий шалений ріст середньої заробітної платні, мені важко уявити, за рахунок чого буде здійснюватися цей процес. Ну, хіба що за рахунок якоїсь там умовної детінізації, хоча жодних якихось там суттєвих дій для детінізації економіки ми поки що в пропозиціях уряду не бачимо. Тобто це от цей соціальний блок, про який варто, напевно, було сказати. Та, ще один момент, напевно, вартує зазначити, що дійсно ви праві, у нас з вами весь соціальний блок фінансується за рахунок макроекономічного
допомоги наших партнерів макроекономічного фінансування. В 23-му році ми отримали від наших партнерів 42 мільярди доларів, 42,5 макроекономічної допомоги. В поточному році, в 24-му, десь на рівні 27,5. Якщо так приблизно порахувати, то ми очікуємо десь 30, десь, я випрошую, не 27, 37 ми отримали цього року, а на наступний рік плануємо отримати 35. Тобто 42, 37, 35. Тобто зниження таке йде. Ну, власне, я так розумію, для того і заморожені соціальні стандарти, тому що грошей на індексації точно немає. І ви абсолютно праві, що з тих 35-36, які на сьогоднішній момент закладені в державний бюджет, ну, десь приблизно 12 мільярдів поки що під великим питанням, тому що це є гроші наших партнерів, американців. У них на сьогоднішній момент ще навіть ніхто не підходив по-серйозному до формування бюджету на наступний рік. І цей бюджет буде дуже політично змотивований по результатах виборів в листопаді місяці цього року. Тобто треба розуміти, що за результатами виборів, напевно, буде формуватися пріоритети бюджету. І вони будуть проходити через американський парламент. Так що зараз там також є от такі питання. З того, що треба знати для, по бюджету, у нас з вами в цьому році ми маємо закінчити рік на курсі гривні до долара 42,5. Середньорічний курс на наступний рік, який закладений в державний бюджет, 45 гривень за долар. Середньорічний – це означає, що якщо ви починаєте 42,5, то закінчити ви будете точно десь 47,5 плюс. Це також треба розуміти. При тому, що заморожені соціальні стандарти, при тому, що інфляція, ну от малюйте собі реальні доходи населення. От це такі показники, які от реально є в пропозиціях бюджету і які відповідають тим реаліям, які сьогодні є в Україні. Ну, от, власне, пане Олеже, а чи могли щось інакше запропонувати, якщо ми говоримо про реалії, про повномасштабне вторгнення і те, що ми на сьогоднішній день маємо? Ну, дивіться, щоб казати, я можу запропонувати щось інше, напевно, треба бути урядовцем, який знає всю повноту інформації, що надходить. Так, на сьогоднішній момент, чисто експертно, я думаю, що навряд чи щось варто там розказувати казочки з приводу того, щоб могли запропонувати щось інше. Ні, я думаю, що це є той варіант, який витягнутий з тих реалій, що ми маємо. Тобто у нас неуклінно зменшується загальний обсяг макроекономічної допомоги. У нас з вами, може, не варто так говорити, але тим не менше є проблеми з воєнно-технічною допомогою за рахунок коштів наших партнерів. У нас з вами є питання, пов'язані, з іншими проблемами. Дивіться, у нас з вами макроекономічна допомога, про яку ми зараз з вами говоримо, вона не може бути використана на безпеку оборону. Ну, тобто, це всі знають, нам відомі ті речі. Тобто, безпека оборони може фінансуватися за рахунок внутрішніх джерел. Тобто це або доходи від економіки України у вигляді податків і зборів, або внутрішні запозичення у вигляді облігацій внутрішньої державної позики. Ну, розуміємо картинку, так? У нас з вами були запропоновані пропозиції уряду, ви анонсували там деякі моменти, пов'язані із збільшенням податків. Коли уряд пропонував свій ресурсний законопроект, податковий законопроект, там планувалося додатково зібрати 120 мільярдів гривень податків і зборів. Після обговорення на перше читання вийшов законопроект, який в кращому випадку дасть 30-35 плюс-мінус. Тобто навіть оті речі, про які ви говорили, там про ФОПів, там воєнний збір, там з 1,5 до 5, навіть якщо ми там дивимося про якісь кошти 50% від доходів банківських структур, ну це 30 мільярдів.
А в нас тільки на цей рік, до кінця цього року, не вистачає півтрильйона. Президент вчора підписав закон, зміни до державного бюджету на 25-й рік, який передбачає збільшення видатків на армію, ну, на безпеку оборони на півтрильйона, а на армію 370 мільярдів. З тих 370 мільярдів на армію, 260 – це грошове утримання вояків, на яких не вистачає грошей. Картинку уявили, правда? За рахунок чого будуть, от, власне, ті гроші, ну, де вони з'являться? Ну, тобто ми з вами розуміємо, та, що мало на папірчику написати збільшення видатків. Треба ж мати джерело. Ну, ми ж всі з вами живемо в хаті, та, всі маємо сімейний бюджет. Всі ми приблизно рахуємо свої доходи і видатки. Якщо ваша кохана дружина каже, я хочу цього місяця збільшити видатки на третину, то перше запитання, яке ви їй задасте, а, кохана, а де ти візьмеш ті гроші? Ну, тобто мова йде про джерело. Якщо ми беремо це на рівні держави, то з податків і зборів не вийшло, там тільки 30 мільярдів. Трошечки можна поперекидати з інших статей, це приблизно десь на рівні 100 мільярдів. Слава Богу, зробили ми реструктуризацію, технічний дефолт так званий. Провели в серпні місяці і там 80 мільярдів перекинули з обслуговування зовнішнього державного боргу. І от лишається питання, а далі що? І з'являється дуже цікава інформація, що оця різничка там 220-230 мільярдів, яких має є бажання знайти, та це за рахунок збільшення запозичень через облігації внутрішньої державної позики. Тобто вже Національний банк України збирав банківські структури і казав, так, шукайте гроші, будете купляти ОВДП. Ну, це таке собі джерело. Якщо чесно, всі ми знаємо, що таке запозичення, правда? По-перше, їх треба потім віддавати. От. А по-друге, ну, якщо у фінансової установи немає грошей для того, щоб купити ваші облігації, то звідки вона ті гроші знайде? Ну, хіба Національний банк надрукує? Але тут також є пряма заборона від наших партнерів з Міжнародного валютного фонду. Тобто, коли ми з вами говоримо про тих півтрильйона, що треба до кінця цього року знайти, це ще така історія складна. Але тут іншого варіанту нема, тому що, ну, ще раз повторюю, от якщо ви зайдете на сайт Міністерства оборони і подивитеся, як вони збираються витрачати гроші, які пообіцяні в тих півтрильйона, то ще раз говорю, там більше 260 мільярдів гривень треба на грошове утримання. І з особистого визнання прем'єр-міністра, дуже цікава, надзвичайно цікава інформація, мені дуже вона сподобалася, прем'єр-міністр особисто визнав, що вони з вересня місяця не передбачили достатньо великого фінансування на війну, тому що вони чомусь повірили, або подумали, або не знаю чого, що в вересні місяці війна закінчиться. І тому вже не треба буде таких грошей на воєнні видатки. Тому вони не передбачили на кінець цього року додаткових коштів. І от в зв'язку з тим, що от війна раптом продовжується, так на диво якось, треба негайно півтрильйона шукати нових грошей. Ну, я не обговорюю ті речі, це смішно виглядає. Ну, якби там якийсь хлопчик з середньою освітою такі речі говорив, то я би ще якось так, ну, дитина, що з неї візьмеш. А коли це говорить прем'єр-міністр, нібито Міжнародний валютний фонд був абсолютно впевнений, що війна в вересні закінчиться, і ми йому повірили, і ми не передбачили грошей. Ну, дитячий садок, ну їбо. Ну, тобто цих півтрильйона – це от ще такий квест, я би сказав, для економіки України. Але ми просто ж маємо пам'ятати, що в нас 31 грудня закінчується 24-й рік, і з 1 січня починається 25-й рік, який має ті самі виклики. І в бюджеті на 25-й рік у нас видатки на безпеку оборону 2,2 трильйона. Тобто 1,7 цьогорічних плюс півтрильйона, що маємо запозичити, маємо чисто з арифметики 2,2. При тому мене дуже втішило видатки на безпеку оборону 2,2, а прямі доходи бюджету 2.
Ну, тобто 200 мільярдів знову підвисає в повітря, незрозуміло, де їх брати. При цьому, якщо ми попорпаємося в той цікавий документ, про який зараз обговорюємо, та, то там планується у вигляді ОВДП, облігацій внутрішньої державної позики, запозичити 530 мільярдів гривень на наступний рік. При тому, що 513 мільярдів на наступний рік треба віддати за раніше придбані облігації і погашення відсотків по них. Ну, тут треба нагадати шановним урядовцям, що облігації – це така дуже цікава річ. Це запозичення річне, як правило. Тобто, якщо ви в цьому році щось запозичите, на наступний рік ви це маєте віддати. Ще й з видатками, ще й з відсотками. Ну, тобто, чисте сальдо плюс на наступний рік 17 мільярдів. Де тих 200, про які я тільки щойно сказав? Звідки джерела візьмуться? При тому, ще раз повторюю, ну, з макрофінансової допомоги їх закривати не можна. До речі, є, от я чув, там, от давайте ми там скоротимо заробітну платню там бюджетникам, державним службовцям, давайте ми там інші позакриваємо і передамо на безпеку оборону. Хлопчики, ще раз повторюю, на сьогоднішній момент всі державні службовці, які не працюють у безпеці обороні, фінансуються за рахунок макрофінансової допомоги. Тобто перекинути зменшення заробітних плат, наприклад, службовцям, або вчителям, лікарям, або будь-кому на безпеку оборону не можна. Це пряма заборона наших партнерів. Тому єдине джерело пошуку коштів для військовиків наших – це внутрішні джерела. Ну, а ці, пане Олеже, ці 50 мільярдів від НАТО, про які говорив Столтенберг, яка їхня доля? Ой, слухайте, ну, нам наші американські партнери цього року передбачили 61 мільярд доларів, пам'ятаєте, так? З тих 61 мільярда доларів пряме фінансування, яке приходить в бюджет України, 7,5. І це ті гроші, які йдуть, власне, на ОТ, на заробітні платні бюджетникам, там, соціалку і так далі. З того 61 мільярда, 51 мільярд доларів спрямовується на підприємства військово-промислового комплексу Сполучених Штатів Америки, які виробляють зброю, яку передають Пентагону. Пентагон, знімаючи з експлуатації зброю, яка вже в нього використовувалася 7, 8, 10 років в залежності від терміну її використання, на заміну той, що вони знімають з експлуатації, ставлять у цю зброю, робив військово-промисловий комплекс Сполучених Штатів Америки. А то, що вони зняли з експлуатації, вони передають Україні. Це передається грантово. Чому не почав працювати закон про ленд-ліз? Тому що закон про ленд-ліз передбачає, що передається зброя нова, яка має залишкову вартість високу, яка передається в лізінг. Ту зброю, що передають нам, має практично дуже низеньку, майже нульову залишкову вартість. Тому американцям вигідно її нам передати у гранти. Безкоштовно. Чому вони ще в даній ситуації виграють? Тому що по американському законодавству виведена з експлуатації зброя підлягає утилізації. Тобто вони мали би з бюджету шукати гроші від американських платників податків для утилізації зброї, яку знімають з експлуатації. Вони економлять, тому що вони цю зброю передають Україні. Нас ця зброя влаштовує, вона нормально працює. Вона має всі можливості для того, щоб воювати з нашим ворогом, з окупантами. Але просто з економічної точки зору, щоб ми мали розуміти, що ті всі гроші, про які ми зараз з вами говоримо, вони йдуть саме таким чином. До речі, коли ми з вами говоримо про Європу, ситуація там аналогічна. Там ситуація навіть ще цікавіша. Кошти, що спрямовують європейці на воєнну технічну підтримку України, спрямовуються в Європейський фонд миру. Назва в нього така цікава. З цього Європейського фонду миру відшкодовуються гроші європейським країнам за раніше передані Україні
зразки зброї часів Радянського Союзу, які вони давно законсервували, а потім передавали. Там літаки, там Міг-29 нам передавали, там якісь там раптом Болгарія так сильно почала передавати Україні БТРи старі. А тому, що з Європейського фонду миру іде відшкодування цього мотлуху, яку вони віддають. Ну або заміщення, тобто просто так ніхто нічого не дає. Так, власне. Тобто, щоб ми з вами чітко зрозуміли, ніхто нічого просто так не дає. І коли говоримо про воєнно-технічну допомогу Україні, вони цю воєнно-технічну допомогу потім перекривають. До речі, щоб ми зрозуміли, що є наповнювачем Європейського фонду миру, звідки беруться гроші в Європейський фонд миру? З доходів від заморожених російських активів. Тобто, заморожені російські активи приносять доходи, які формуються на відповідний рахунок, із якого десь 3,5 мільярди євро кожен рік віддається в Європейський фонд миру, який іде, з якого йде погашення європейським країнам за раніше передані Україні озброєння. А на їх місце європейські країни закупляють у американців новітню зброю. Поляки це роблять, болгари це роблять, чехи це роблять. Ще одне, ну щоб ми знову ж таки розуміли, що оця ініціатива президента Чехії по поставці в Україні снарядів, вона теж фінансується за рахунок в тому числі і коштів з Європейського фонду миру. Ну тобто ніхто Україні не робить добре просто тому, що ми українці. Кожна країна чітко переслідує свої національні інтереси. А національний інтерес – віддати мотлуха, на місце мотлуху закупити новеньке. Отак воно працює. Нам цей мотлух підходить. Тому що загальний обсяг того, що знищується, є набагато вищим. Але все рівно просто треба розуміти. До речі, там ще у американців є 3 мільярди доларів на розмінування українських територій. Ось тих 61, як пам'ятаєте, я сказав, 51 там на озброєння, 7,5 йде пряме макроекономічне фінансування, там лишається 2,5 мільярди, 2,8 мільярди. Це на розмінування, яке, знову ж таки, фінансуються європейські і американські фірми, які своїми обладнаннями, в подальшому заключаючи в супідряд угоди з українськими компаніями, здійснюють розмінування на тимчасово звільнено, на тих територіях, які Україна звільнила від тимчасової окупації. Пане Олеже, дуже дякую, потрібно завершити. Дякую вам за цю розмову, дякую за роз'яснення і за акценти на тому, що не все просто так з доброї волі і з легкої руки, і просто, що в нас є прекрасні партнери, нам все передається. Нагадаю, нашим глядачам з нами був виконавчий директор дискусійного клубу Олег Пензен. Що ж, я завершую свої 3 інформаційні години. Ви залишайтесь з 24-м каналом, підтримуйте Збройні Сили України. Це наш обов'язок. Далі за вами буде Ірина Узлова.